Через карантин на межі виживання опинились представники дрібного бізнесу та громадського харчування. Кажуть, щойно з'явилась надія на полегшення і запуск підприємств у карантинних умовах, як знову з заборони. Я вже четвертий місяць не працює і готель, і не працює кав'ярня. Ну, я знайшов в цьому і хорошу справу в тому, що я міг за 3 місяці повністю зробити ремонт. Тепер виникло питання, що немає коштів, важко втримати своїх колег, оскільки вони мають тримати свої сім'ї, і я не знаю, наскільки я зможу це їх підтримувати. Це по-перше. А по-друге, знаєте, життя якось зупинилося, тому що не кожен може лежати на дивані і чекати закінчення епідемії. Я би хотів жити соціальним життям, хотів би комунікувати з людьми. У мене у кав'ярні дуже велике культурне життя. Всякі у мене і джазові концерти, етноконцерти, у нас багато подій, презентація книг. Це все пропало з мого життя, не дивлячись про фінансові збитки, які я маю. Я вважаю, що все треба обнулити, все зробити, як було раніше, оскільки не знати, що буде більше шкоди від пандемії, чи від шкоди від того, що ми всі втратимо все. І я би сказав так, все по нулям, і давайте кожен має піклуватися про своє здоров'я. Нагадаємо, у п'ятницю було засідання комісії ТЕБ та НС, де ухвалили наступне. Через стабільно напружену ситуацію щодо поширення COVID-19 регіональна комісія ТЕБ та НС вирішила обмежити на території області час роботи закладів громадського харчування та закладів розважальної діяльності до 22-ї години. Заборонити на всій території області з 4.07.2020 року. Функціонування закладів приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів, весіль, випускних вечорів, поминальних заходів тощо. Обмежити проведення богослужінь у приміщеннях храмів, молитвенних будинків, інших культових спорудах. Богослужіння проводити тільки на відкритому повітрі з дотриманням усіх вимог протиепідемічних заходів. У зв'язку із подальшим погіршенням епідситуації тимчасово заборонити на території Міжгірського району роботу речових ринків. Представники бізнесу обурені тим, що наразі слабка економіка. Купівельна спроможність у людей падає, зважаючи на карантинні обмеження, ресторанний бізнес на межі виживання. Довів ситуацію сьогодні з рівнем захворюваності в регіоні. Ще раз хочу повторити, що вона дуже небезпечна для нас, враховуючи ту кількість завантажених ліжок, які ми сьогодні маємо, і є необхідність термінового оперативного резервування додаткових, перепрофілювання додаткових ліжок. Довів, проінформував про те, що рішення комісії ТЕБ та НС регіональної щодо обмеження до 22 базується на рішенні державної комісії. Є доручення відповідно прем'єр-міністра України обмежити роботу розважальних центрів закладів громадського харчування до 22. Є прохання від представників місцевого бізнесу продовжити роботу закладів харчування до 23-ї години. Голова ОДА каже, домовились у п'ятницю зустрітися, аби ще раз обговорити питання, і якщо буде сприятлива ситуація, може роботу закладів харчування і продовжать. Тим часом ситуація із захворюванням на коронавірус не тішить. У нас є загальні статистичні дані щодо завантаження ліжок першої, другої, третьої хвилі, які вже працюють. А є дані, критерії МОЗ, на яких ми базуємось, які стоять на особливому контролі, це завантаженість ліжок інтенсивної терапії. Тобто тих ліжок, які можуть підключитись до ШВЛ, де є відповідне обладнання медичне, можна провести наркоз. І, на жаль, саме такі ліжка зараз завантажуються вже практично в критичній для нас кількості. Олексій Петров наголосив, зараз на стаціонар беруть хворих, які в критичній ситуації. Ми беремо тільки на стаціонар хворих, які потребують інтенсивної терапії, які важкі, у яких є наслідки, у яких мала сатурація кисню в крові, запалення легень. Через саме цей критерій ми вважаємо, що наша область вже зайшла в такий дуже небезпечний рівень інфікування і завантаження медичних закладів. Нагадаємо, за минулу добу на Закарпатті підтвердили 83 нові випадки коронавірусу, 6 людей померли. Протягом минулої доби 6 липня за екстреною медичною допомогою звернулось 374 пацієнти, з них 28 з ознаками гострої пневмонії та 19 з підозрою на COVID-19.